Всем привет! Гляньте, скільки у нас снігу намело. Розчистив грейдер. Ху-хух. Це вище. Мені тут пояс виходить. Може прогрибує. Кочугури. Яка красота. Яка красота, скільки снігу. Воздух чистий, гробчики десь там літають, щебечуть. Ой. А я вже пол четвертого спішу зараз. Дасте закази. Яйцо курине, яйцо перепелине в центр города. Спасибо, благодарю. Заказують. Дорогу розчистили сьогодні, утром ходили, сказали м'ясо. Срочно. Зараз я швидко на льод, на річку. От тут, бачите, як скользко, воно не розчепнеться. По дорожці, по алійці нема смисла йти. Там сугробище. От. Я зараз швидко на річку, через льод. Тобто, через річку на льод. Минут, може, 10-15. Я буду в центрі города. О, тут їде ззаді. Все, стрінемося зараз на бережку. В городі. Ну, начебто город ожив. Движение, може, і є движение. Все отлично. Постоялий двор. Гостиниця. Якщо такі маленькі машинки катаються, значить можна вирушати в путь. Автобуси ходять. Все прекрасно, тільки то, що вже вечеріє. Мені би вспіть перейти назад річку.
Сегодня пятница, да, студенты домой. Студент домой. Це люди йдуть зараз з роботи. Врешті щось раніше закінчується робочий день. Так, мені по цій стороні. От. До нотаріуса зараз в гості. Віднесемо заказ. А тибетовська машина хоче заїхати, розгрузитися. Ага, може приїде, може не приїде, получається пробка. Це у нас технікум медичний, тобто було раніше медучилище. Медичний технікум тут є. Общежитие для студентів, все удобно. Центр города. Все. Сумочка у мене вже налегке, пуста. Закази рознесла. Так, тут у нас центральна площадь. Мені треба зараз пройти в аптеку і купити 10 метрів марлі. Ой, як красивенько. Ёлочки такі. Ну, тут точно. Плачуся, ті, що в центрі, що не чистили. Правда, вони всі зібрались би тут з лопатками. І розчистили, і нагрілися. Зекономили б на отопленні. ЛФК було б отлично. Свіжий воздух був би. Ну, тут опасно йти, тому що знизу льот. Так. Сюди перейдемо. Для чого мені марля? Хто догадався? А, дівчатки. Хто догадався? Для чого мені марля? Да-да. Сировялить, перепіла. Я їх ложу, просто ложу на марлю. Потім зверху накриваю марлі і ставлю на в'яління. Так беру рулончики по 10 метрів. Так, стоп. Тут, оказывается, теж лабіринти є. Все-таки хтось чистив. Все-таки чистили или утоптали. О, дітвора. Дітвора грається. Там тільки до їм є кататься. Все, я рада, що всі були на роботі. Всім віддала закази пізно. Дуже багато часу займає зарізка м'яса. Доска почету.
все уважаемые люди. Бачите, меняются постоянно разные фотографии. Так идешь и дивишься. Знаешь, моему городу Первомайску 342 роки. Находится это место, місто Первомайск, Миколаївська область, на річці Південний Буг. І також пересікає річка Синюха. Жителів в городі то лі 65, то лі 66 тисяч, а то лі може і менше, які поуїжджали на заробітки. Там вдалі то розв'язка, на мости направо. Рейдери є, роботи, я кажуть, не працюють. Все працюють. Нас на Богополі взагалі в першу чергу все розчищають. Тому що там дорога є на поселок Парановка. І щоб не почистити Парановки, це такого не може бути. Це святе. На Паранівку дороги чистяться. Так, магазин Єва. І далі є аптека. Хоча б там очереди не було. Марля у вас, мне надо 10 метров. Ага. Она стерильна там все, да? Не, она не стерильна. И что у нас мясо стерилизовано? Тут вес у нас с собой. Да. Буду перепели вяльоних робить. Та й кажу, що м'ясо стерилізоване коньяком. От, очередь перша, нема нікого. Спасибо. Ну і пускай валяється. Все-таки. Не підбираю нічі. Так. Сядем, щоб служимо. Це все діло. Не зайдем никогда, даже бисквики упало, поднимать не надо. Всякие забабоны, всякие причуды, не знаю. Вот инкассатор пішов в аптеку. Сейчас соберет и по 50 копеек. Ну, не знаю, кто себе ставил мелочь, да. Может, кто-то зайшов туда и ездишь сейчас, таке просто время тяжелое, что... Может, кто-то зайдет, ему там бабушка, дедушка на таблетки не хватает, подниме або візьмете денежки. Вот. А с меня не убуде, правильно? Можно было бы больше кинуть, но не выпало. Опа, а в Єві тут ремонт. Ах, та на тобі. Так, все, домой. Ну, как бы сказать, домой. Я сейчас все-таки зайду, сейчас буду идти через, проходить один супермаркет, это у нас будет копейка, она мне не нравится, я там не единственное, что могу взять, горошек. Возможно, я сейчас и зайду, возьму горошек консервированный, он есть вот этих московских сортов, то есть он делается из свежего горошка, консервируют, не из сухого, потому что в АТБ горошек такой, что он сушеный, потом его консервируют, и как его несешь, он... Такий суховатий, дубоватий, не, мені не подобається. А можна було б зробити як гарнірчик, хоча там Ольга бачила, красну фасолю розмочила, хоче зробити фасолю з томатом. От йолки, підземним переходом не перейшла. От до копійки зараз нам дійти тепер по дорогі. Я так не люблю, як переходять дорогу, коли я їду. От сама не хочу переходити. Ну, буду нарушать правила, хотя сзади меня в 10 метрах подземный пешеходный подземный переход. Ну и что делать? Возвращаться? Машины стоят, пробка. И я буду лезть вот сюда. Вот, елки-палки.
хотя я сейчас уже и проскочу вот за цей машиной. Быстро, быстро, быстро. Вот тут открылось движение. О, и я сейчас быстренько, быстренько направо в карман. Ну, выскакуешь. Чи не выскакуешь? Фу, як тут це воняє в цій копійці. Там жарять ці, короче, вонючі. Фу, спеції всякі. Як противно. Хтось це любить. Горошок, вот он, зеленый горошок московских сортов. Значит, берем одну баночку и вторую. Вот есть вот такие банки, накрывают их там крышками. Это тоже всякие уделки завода, потому что я когда-то было так взяла домой и принесла. Там крышка ржавевшая, проржавела. Так что лучше брать вот так, чтобы крышку вы бачите, что она цельна, все нормально. Так, а ну глянем. Еще вот тут старые кахети. Старые кахети. Ну, 4 звезды. И 5. 3 нема. Нема. Вихлептали. Значит, це 208, це 248. Здесь просто старые кахети 7. Ладно. Пойдем на кассу. Что это сегодня за свято, все с розочками? И все. А такие вот бити. И те, что были присыпаны бити, остались. Лена выбрала сами свежие, сами красивые ялочки. Все. Больше мне тут ничего не надо. Все у нас есть. Единственное, что можно было взять свеклу. Свекла печена, бесподобно с квашенными соленьями. Лучше я на сегодня купила яблочки. Буду съесть два пакетика. Обратите внимание, все носят кошики в руках. Чего они их носят в руках? Возьми везочек, идите. Красота. Як мені це все домой донести? Головне не утонуть на річці.